День Європи у Євросоюзі. У кількох містах ЄС заплановані святкові заходи. Сьогодні гостей приймає Брюссель. На святі побувала наша кореспондентка Ірина Іванова, і вона з нами на прямому зв'язку. Іро, вітаю тебе. То розкажи, будь ласка, як Брюссель святкує, які ти бачила заходи, і власне, чому свято проводять сьогодні, адже День Європи, наскільки мені відомо, 9 травня. Вітаю, Олександра. Вихідний день в Брюсселі, але двері головних європейських інституцій відчинені навстіж. Кожен хоче може прийти і подивитися, як влаштований Євросоюз зсередини. Гостей приймають Європейський парламент, Рада ЄС і Єврокомісія. Такий масовий захід влаштували у вихідний день спеціально, щоб якнайбільше містян і гостей європейської столиці могли його відвідати. Ми зараз біля Єврокомісії. Попрошу оператора показати кількість охочих зайти до будівлі. Свято добігає кінця, черги до входу так само довгі, як і були від ранку, навіть попри дощ, адже це унікальна нагода європейцям потрапити всередину і побачити навіть ті кабінети, куди не завжди пускають журналістів. Подія приурочена до Дня Європи, який офіційно відзначає 9 травня. Цей день вшановує річницю так званої декларації Шумана. Цього дня 1950 року тодішній міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман оголосив про створення європейської спільноти вугілля та газу, яка і поклала початок Євросоюзу. Про це розповідають інформаційні стенди всередині. А кілька днів тому ЄС відзначив 20 років від дня найбільшого розширення, коли до Євросоюзу одночасно приєдналося 10 країн. І зараз ЄС теж готується прийняти нових членів, в тому числі і Україну. Робота над безпосереднім початком переговорів про вступ триває за головування Бельгії в ЄС, яка всіляко сприяє цьому процесу. Бельгія – це не просто про наше партнерство, це, перш за все, це наші друзі, які підтримують нас абсолютно на всіх рівнях. І в нас потужна підтримка як у військовій сфері, так і у гуманітарній сфері. І тим більше зараз в рамках головування Бельгії в Раді Європейського Союзу, за що ми надзвичайно вдячні. Це країна, на яку ми можемо повністю розраховувати. Формат Дня Європи в Брюсселі нагадує святкування Дня Європи в Україні, як, наприклад, це було в Києві до повномасштабного вторгнення з інформаційними стендами, з іграми, з лотереями, з інтерактивними заходами і з подарунками. Для гостей проводять екскурсії в усіх трьох інституціях, де вони можуть більше дізнатися про роботу ЄС. І цього року втретє до святкування Дня Європи в ЄС долучилася Україна. Дуже важливо, що ми інтегровані от в цей простір, тобто приходять сюди люди, і вони бачать, що Україна – це не щось таке окреме, невідоме. Це вже частина, принаймні, цієї експозиції, присвяченої Дню Європи. Європейці можуть зрозуміти, що не тільки що вони допомагають Україні зараз, там лінії солідарності, військова допомога, фінансова, але також, що Україна може привнести в Європейський Союз. Ну, і це смак, смак в такому широкому сенсі. Будівлі Єврокомісії встановили Ukrainian Village – українське містечко. Там можна дізнатися більше про зв'язки України з Європою і про безпрецедентний обсяг допомоги, яку ЄС надав Україні після початку повномасштабного вторгнення. Зараз ця допомога досягла майже 90 мільярдів євро. Експозиція показує, наскільки Україна важлива для Європи, для світу, адже це також імпорт зерна, овочів та металу. І куди ж без культурного компоненту. Є стенд з українськими книжками, вранці відбувся концерт, представлена національна українська кухня і пройшов майстер-клас із писанкарства. Цей день – це лише початок святкування Дня Європи. Урочистості також пройдуть і 9 травня безпосередньо у День Європи. Сашо, передаю тобі слово. Дякую, Іро. Це була Ірина Іванова, наш спецкор. І вона розповіла про святкування Дня Європи у Брюсселі.